Доброго ранку на 12-му каналі, на календарі 2 лютого. Я радий усіх вас вітати і бажаю лише вдалого і продуктивного дня уже наперед. З вами я, Богдан Коваль, та генеральний спонсор цього шоу – торгово-розважальний центр «Порт Сіті». «Порт Сіті» – все і для кожного. Сьогодні в ефірі поспілкуюся про заморожені продукти, як правильно з ними поводитися, як їх обирати і чи справді заморожування дозволяє зберегти усі корисні компоненти, які є у овочах та фруктах, які зазвичай сезонні. Окрім того, сьогодні відзначають День бабака. За ним прийнято спостерігати, і саме він нібито може вказати нам, людям, якою ж буде погода на найближчий час. То ось, кажуть, що якщо день буде похмурий і бабака витягнути із нори, і при цьому він залишиться активним і прокинеться, то швидше за все весна прийде вже зовсім скоро і буде досить таки ранньою. А ось якщо бабак навіть у сонячну погоду все ж таки захоче повернутися назад до нірки, то тоді зима триватиме ще 6 тижнів. Але якщо бабака десь поруч немає, то можна, кажуть, спостерігати і за їжаками. Саме в цей день українці, зокрема, спеціально будили їжаків із зимової сплячки і спостерігали за їхньою поведінкою. Якщо вони не хочуть далі спати, то тоді весна теж настане досить швидко. А далі давайте подивимося прогноз вже астрономічний, що там нам навіщували зорі у гороскопі. Овен. Сьогодні події розвиватимуться несподівано, особливо в особистому житті, у сфері безпеки і фінансів. Телець. Сьогодні краще бути максимально стриманими і в будь-якій ситуації зберігати спокій, оскільки справи зажадають від вас максимальної самовіддачі. Близнюки. Зверніть увагу на взаємини з людьми, від яких залежить втілення ваших планів. Спробуйте поліпшити якість спілкування з колегами, з керівниками і з впливовими знайомими. Рак. Дуже вдалий день для будь-яких перемовин. Вас можуть зацікавити новини з-за кордону, для декого ймовірний навіть переїзд. Лев. Сьогодні вам доведеться активно захищати свої інтереси. Не відступайте від власних бажань, наполегливо йдіть до своєї цілі. Діва. Завдяки вдалому розташуванню планет ви зможете досягнути непоганих результатів, і цей період запам'ятається позитивними моментами. Терези. Сьогодні вам варто приділити увагу фінансам. Добре обдумайте усі свої витрати. Зростає ймовірність несподіваних придбань. Скорпіон. Присвятіть себе сім'ї і дітям, вони потребують уваги і спілкування. Та й ви самі отримаєте велику радість від дитячої щирості і безпосередності. Стрілець. Сьогодні найкраще зайнятися справами, які не вимагають прийняття швидких рішень. Любовні і сімейні проблеми залишаться позаду. Ви легко знайдете правильне рішення. Козиріг. Сьогодні ви переможете у будь-якій суперечці, просто правильно підібравши слова або доречно промовчавши. Новини дня можуть нагадати вам про минуле. Водолій. Час зайнятися своїм здоров'ям. Приділіть увагу харчуванню та спорту. Більше ходіть та правильно розподіляйте робочий час і відпочинок, адже це важливо для самопочуття. Риби. У професійній сфері будуть кипіти неабиякі пристрасті. Але вам хвилюватися не варто. Вашої провини тут не буде. Всі конфліктні ситуації буде досить легко врегулювати. Сезонні овочі та фрукти відтепер можна їсти не лише безпосередньо влітку, чи то тоді, коли вони ростуть на городі. Адже заморожування дозволяє нам їх споживати протягом цілого року і при цьому зберігати усі поживні речовини. Але наскільки і як це взагалі можливо, розповість сьогодні в моїй студії Марія Ярмоленко, засновниця компанії «Ліси Волині». Доброго ранку. Добрий ранок. Радий вас бачити у нас. І насправді, найперше питання і найважливіше, тому що таку продукцію багато хто купує, багато хто економить свій час, тому що можна з морозилки витягнути, там, я не знаю, якісь брокколі, якийсь ще суповий набір і одразу його використати. Але чи зберігає це все поживні речовини, які дуже важливі для нас? Ну, це питання турбує майже кожну людину. Заморожені продукти, заморозка – це є основний зараз і самий надійний консервант. Колись ми
маринували продукцію, от там закатували бабусі наші, да? Це була одна система. А зараз саме основне то, що холод і шок, шокова заморозка, це є основний консервант, який зберігає усю поживність цієї продукції, зберігає колір, зберігає запах, зберігає смак. І саме основне, зберігає вітаміни. Коли у нас ягоди, ягоди у нас збираються в період дозрівання кожної ягоди, коли вони насичені вітамінами, сонечком і там і рештою цих. І от тоді ми її заморожуємо. Заморожується вона при дуже низьких температурних показниках, і чим швидше вона заморожується, тим ми маємо надію, тим вона якісніший продукт, і тим він довше зберігається у нас у морозиловках. А яка це позначка температури нижче нуля? Ну, це від 30, ого. Це різна, да, це кожен продукт має по характеристиці має свій певний проміжок температури, при якій починається заморозка. Тобто індивідуально швидше, потрібно індивідуально підходити. Кожна продукція індивідуальна. А от є господині, які намагаються влітку заготувати продукцію наперед і її заморозити. Але в морозилці в нас там буквально 20 градусів морозу. Чи допомагає це зберегти свіжість продукції? Допомагає на певний проміжок часу. Тобто, якщо дуже багато і наших покупців, які у нас купують постійно продукцію, завжди вони спочатку, на початку сезону, це осінній сезон, коли вже в нас немає на дачах, немає продукції своєї, вони вже її заморозили і залишили у себе в морозилці. Цей продукт зберігається, можливо, там до 2-3 місяці, до половини, до півроку можна зберігати, якщо там його не використовувати. Але, як означає, люди його використовують і вже потім звертаються, купують у нас, і ми їм доставляємо вже цей товар. Він теж на початок він дуже гарно збережеться. Знову ж таки, вертаюся, дивлячись, яку продукцію вони будуть заморожувати. Якщо багато там кабачок заморожують, чи там навіть ту брокколі, вона буде мати усі властивості, але треба використати її дуже швидко. Через те, що коли при шоковій заморозці, це зовсім по-іншому воно властивість шокової заморозки така, що вона швидесенько схоплює і всі елементи залишаються. А тут вона поступова і серединка може бути просто ще не замерзта. Людині треба швидше використати для того, щоб вона мала хороший і цінний продукт для себе і для своєї сім'ї. Ви кажете, буквально 2-3 місяці можна використовувати ту продукцію, яку самостійно заморожуємо. Так. А ось в даному випадку, якщо шокова заморозка, якщо мінус 30 градусів. Так, якщо от ви купили такий продукт, і залишили у себе в морозильній камері, взагалі, можливо, там до півроку можна буде заморожувати. Але це повинна бути одна і та ж сама температура. Тобто температурний режим не повинен мінятися. Тоді, чим менше у нас тепла потрапляє до цієї продукції, тим у нас ефективніша і корисливіша ця продукція. Я ще, з вашого дозволу, подивлюся. Можна? У нас тут є контейнери із різною замороженою продукцією. І є те, що мене дещо здивувало, я впевнений, що потрібно про це сказати своїй дружині, яка робить трохи інакше. Звичайно. То потім. А от найважливіше питання. Можна я відкрию? Можна відкривати. Ось тут маємо ягоди сезонні, і обліпиха бачу, і малинка. І усе це в сезон, кажуть, має просто нереально багато вітамінів і користі для нашого організму. Але як бути от після замороження? Чи зберігаються усі ці корисні компоненти? Чи так само вона для нас поживне? Звичайно. І взимку. Так, звичайно. Оце все при шоковій заморозці. Усі поживні речовини, усе зберігається в даному продукті. І ми можемо спокійно гарантувати те, що людина отримає весь вітамінний продукт. Оце от у нас ягоди до чаю, які ми рекомендуємо всім нашим зараз покупцям, які у нас купують. Це є така невеличка вітамінна бомба. Там є малина,
смородина, журавлина і обліпиха. Це всі елементи такі противогрипу. Зараз у нас така, як то кажуть, епідемія ковіду, і дуже багато у нас покупців використовують, переконалися в тому. Це просто ти взяв шкляночку гарячої води, засипав, і ти маєш готовий тепленький чайок із усіма вітамінами і з усіма поживними речовинами. Далі є ще два продукти, які я хочу показати. Це справді мене здивувало. Я теж мушу поглянути і показати глядачам. Перше – це гриби. Взагалі, я був дуже здивований, бо зазвичай їх всі сушать і зберігають десь там в баночці. Для мене це шок, як і шокова заморозка. Чи справді це так само зберігає гриб? Понюхайте цей гриб. Пахне, лісом? Пахне, лісом пахне. Лісом пахне, лісом пахне. Він, ці гриби миються, чистяться і заморожуються. І цей продукт, коли ви використовуєте його, ви його просто відчуваєте, що це свіжість. Це просто свіжий гриб в літній період, коли їздять по грибочки. І так само його люди в основному стараються відварити і тоді заморозити. Але оцей ефективний процес просто заморозки шокової, він дає настільки... Ну, запах просто осені, запах лісу, я не знаю. Запах лісу і запах осені. І ми від осені переходимо з вами до літа. До літа, чистого літа, причому південного, навіть не волинського, тому що в мене в руках заморожений кавун. І тут одразу питання, чи є те, що заморожувати все ж таки не можна? Чи таких продуктів не існує? Заморожувати можна все. От. І все піддається заморозці. Як то кажуть, це ж знову ж таки консервант, який дуже ефективний. І зараз от чому ми саме в цьому році зробили такий експеримент, заморозили кавун. Це було спочатку для нас дуже цікаво, як це воно все проходить. І ми зрозуміли, що малесенькі дітки, ну, навіть не то, що малесенькі дітки, навіть дорослі, взимку хочуть чогось такого неймовірного. І от дитячі кашки, які мами наші зараз ріжуть той кавун, і з здивуванням дитина відчуває, що це дійсно кавун, ми так само і заморозили і диню солодку, яка теж дуже-дуже багато у нас дорослих діток, можна сказати, роблять смузі там, і хто з алкоголем, хто там собі з різними смаками додає, і от саме отакі, така екзотика, вона дуже дає взимку такого літнього ефекту, ну, не вистачає, напевно, ще зонтика на палочці, щоб просто відчути себе десь на морі. От, так що це дуже, хороша продукція. Не можу не запитати і про питання розморозки, вже безпосередньо використання. Зазвичай, коли ми купуємо з дружиною ось такі набори різних овочів, які є теж досить таки корисними, то просто кидаємо їх на пательню або одразу починаємо готувати. Чи так можна взагалі? Так можна. Не тільки можна, а й потрібно. Знову ж таки, кожен продукт заморожений, він має свою властивість розморожування. От так, як ви оцю суміш тримаєте, суміш там, де брокколі, цвітна, горошок, кукурузка і морквочка, його не потрібно розморожувати. Ви так, як ви кажете, кидаєте на пательню, чуть-чуть там водички чи олійки, і воно вам протушується, і ви маєте дуже, дуже смачну страву. А от так, як можна сказати, от кавун, його потрібно розморозити. Для того, щоб його розморозити правильно, його треба розморожувати в однаковій температурі. Тобто ви достали з морозиловки, саме ліпше ви її в холодильник положили і ви дали йому розморозитися. І тоді залишається усе, все, що в кавунові є, чи там в любій продукції такій, це все теж... Ягоди так само. Ягоди так само. Ягоду, дивіться, якщо купують люди у нас компотні суміші, їх не рекомендовано, не потрібно його розморожувати. Ягоди до чаю... Це ви кипяточком тільки залили, тукачиком собі потовкли, долили кипяточку, не потрібно розморожувати. Ну, розморожувати що ще там? А, грибочки. Грибочки так само, вони не потребують розморожування. Ви кидаєте їх в водичку, проварюєте,
Білий гриб, навіть і проварювати, можна його і не проварювати, так само на пательню порізали. Одразу смажити. Ну, тільки чуть-чуть дали, щоб воно відійшло, щоб можна було дати можливість ножеві його це все розрізати. Так що особливо його розморожувати навіть і не потрібно. Продукція справді дуже різноманітна, а от не можу не запитати ще і про те, де ви її берете. Кавуни теж волинські, чи десь все ж таки ближче до моря живуть? Ну, так як завжди, в першу чергу, наш Волинський край доволі багатий ягодами, і наші фермери дуже багато зараз і садять і малину, і смородину. От. Ну, в основному ми використовуємо продукцію, це наших фермерів, наших заготівельників, це Волинська, Рівненська область, Херсонська область, Тернопільська, Миколаївська, тобто усі, де на Херсонщині дуже багато це росте, помідор, перець. От ми використовуємо саме їхню продукцію. І теж ми беремо в той період, коли її достатньо, коли вона добре достигла, коли вона насичена вітамінами. І от тоді вона обробляється і заморожується, і вже використовується в зимовий період для різних там і суміші. І так люди беруть перчик, і помідорчик. У нас там і є така гарна суміш, як цей... Якісь сезонні, так? Сезон, українські, так, звичайні овочі. Так, да, от на піцу, комплект на піцу, собі готовий, там і помідорчик, і перчик, і все, і воно в комплексі. Ага. І ви собі чи купуєте заготовку на піцу, чи ви самі робите, але весь компонент овочів, весь у нас є, можна таким комплектом купити. Ви вже казали, що є вітамінна бомба ось ці з ягодами, так. Є комплект на піцу, є комплект для того, щоб компот варити. Які ще ось такі одразу комплекти можна придбати ще разом? Дуже комплект ще є овочі на гриль. Ага, це, я таке люблю. Так, люди дуже багато вже зараз купують собі гриль і використовують. От ми зробили таку овочі на гриль, де входить помідорчик, перчик, кабачок, баклажан, морквочка у нас така міні-малесенька є, дуже солодка, дуже хороша, і кукуруза. Кукуруза, ми теж кукурузу качаними морозимо. Тобто це не маленька ось така, ні, не міні? Ні, це ми... це повноцінні качани? Повноцінний качан, великий качан, який дуже гарно грилюється, дуже смачний він. Дуже багато людей теж використовують цей продукт, ну, в різному плані. Дуже люблять дітки. Качани просто купують, дітям відварюють, діти гризуть ті качани. Знову ж таки, вертаємося до літа. Так. Що я люблю, окрім овочів на грилі, ще люблю качани. Їх дійсно можна відварити і їсти, так, ніби їх варити як дуже, влітку? Дуже, да, їх дуже треба маленько варити, там хвилин 15, і ви маєте готове. Кукуруза ця солодка, це спеціальні сорти кукурузи, які використовуються для заморозки. І використовуємо ми їх. Ще одне дуже важливе питання – це про те, як сприймають заморожену продукцію волиняни і українці в принципі. У вас 17-річний досвід, і це дуже багато часу, але я досі зіштовхуюся із думкою людей, які кажуть, а на що його заморожувати, чого ж ви самі не заморозили, там, а купуєте, або треба було десь там вишні заготувати самому собі, чи то в соці, чи ще щось подібне. Чи зіштовхуєтесь ви із таким, чи все ж таки вже українці розуміють, що така продукція теж повна вітамінів, корисна і цілий рік. Ну, ми кур'єрською доставкою займаємося, ну, вже майже 6 років, можна сказати, тут на Волині. І з самого початку була це дуже велика проблема. Тобто людині, яка до тебе звернулася, і ти починаєш розказувати, що візьміть, будь ласка, ще вишеньку, да? Вишеньку в пироги, там варенички. І люди дуже багато говорили, що у них є своя консервована вишня, яку вони використовують. Але потихеньку, коли людина розуміє, що якщо ти береш заморожену вишню, знову ж таки, запах вишні, смакові властивості цієї вишні, воно все залишається в замороженому продукті. А вишеньку консервовану, ви, ну, є солод, ви додаєте вже туди цукор, вже зовсім інший продукт получається з цієї. Тобто не так, як з дерева. Не такий, так. От. Основна проблема була це донести до людей, що заморожений продукт набагато смачніший, коли ти з нього готуєш різні страви, щоб людина зрозуміла, що не варто гратися оцими банками,
склянками, воно нікому зараз. І суспільство зараз сформувалося так, що молодь не має часу зараз цим займатися. Це ще колись бабусі, мами, сільські місцевості, так, це все робили. І зараз навіть сільська місцевість переходять, купують великі морозильні камери і собі морозять. Це їм вистачає. А в місті, звичайно ж, великої морозильної камери не поставиш. І ефективніше купувати, і трішки, звичайно, собі заморожують, а потім вже купують у нас, звертаються до нас. Ми доволі спілкуємося з нашими клієнтами, по бажанню ми їх запитуємо, а що би ще ви хотіли би мати заморожене в зимовий період? От і так у нас потихесенько народжуються нові плани, нові ідеї. Ну і нова заморозка. Кавун – це точно по-новому, 100%. Так, а саме основне нам допомагають наші мамочки, які до нас звертаються на прикормку для діток. Це брокколі, цвітна капуста і кабачок. Спочатку усі терапевти рекомендують починати прикормку діток з кабачка. І оце саме перше питання, а у вас кабачок є? А у вас кабачок є? І от завдяки їм, можливо, можна так сказати, завдяки їм у нас потихесенько починають люди розуміти, що заморожений продукт, маринованого кабачка ти не дасиш дитині, а заморожений продукт має усі властивості, які корисні для маленької дитини. А якщо вони корисні, якщо мами дадуть для малесенької дитини, то вже ми можемо це їсти 100% і без всяких вагань, що це буде шкідливо. Воно ніколи не буде шкідливе. Ви вже сказали про кур'єрську доставку, яка діє у Ковелі і в Луцьку. Так. Але як можна все ж таки це замовити і чи доставляєте поштою, якщо хтось захоче десь далі купити продукцію? Ну, у нас кур'єрська доставка в нас йде по Луцьку безкоштовна. І замовлення у нас, є дві сторіночки. Сторінка в Фейсбуці і сторінка в Інстаграмі. З посиланням на телефон у Вайбері. Наші клієнти пишуть у Вайбер. Замовлення поступає до нас на телефон, диспетчер його приймає, обробляє цю інформацію. Якщо є якісь там питання, вона спілкується з клієнтами безпосередньо по телефону. Якщо нічого у нас там питань немає, ми оформляємо замовлення і на наступний день людина отримує це замовлення. Працюємо ми індивідуально з кожною людиною. Тобто, і от ви задали це запитання, якщо там треба десь з поштою відправити. Ми також це проводимо. Ті люди, які до нас дзвонять з різних куточків України, ми з ними індивідуально домовляємося за доставку. Формуємо великі коробки з пінопласту, тобто обкладаємо, щоб ця заморожена продукція прийшла якомога ефективніша і продуктивніша для них. Тобто реально виходить, що наше завдання в такому випадку доставити людині якісний товар і щоб вона була задоволена. Ну, нам поки що це вдається, я думаю, що ми це будемо продовжувати. Ковель, Володимир-Волинськ, Нововолинськ. Люди, навіть є такі, що приїжджають до нас сюди в Луцьк, і забирають, продукцію. Є, що ми їм доставляємо. Ну, доставочка у нас зараз, ми потихесенько розширюємося, пробуємо на різні регіони, щоб людині було зручно. Бо в теперішній час пандемії люди уже потихесенько звикають до того, що кур'єрська доставка – це є не то, що там така розкіш, а просто необхідність. Норма, так, норма. Людина собі розуміє, що йому ввечері привезуть цей товар, і він зможе зробити все, що з нього там, що він собі задумав. Так що ми працюємо над цим. Я вам дуже дякую за цю інформацію і за те, що повернули мене в мою улюблену пору року – осінь. Я відкрив ці гриби і просто відчув себе в лісі, чесно, незважаючи на те, що знаходимося ми з вами в студії. І бажаю вам лише успіху у вашій, напевно, нелегкій роботі. І ще робота з людьми. І ще більше нових ідей. Да, для заморозки. Ну, я думаю, що нам це будуть наші клієнти допомагати. От, і люба ідея, любе бажання працювати – це все натхнення наших покупців. Вони нас спонукають до цієї роботи. Робота дуже цікава. І
Робота дуже, як сказати правильно, з віддачею. Люди дякують, і ми дуже щасливі, що ми робимо невеличку радість весняну, осінню, зимову для наших людей. Я вам бажаю продуктивного дня, як і нашим глядачам. А ось далі в ефірі рубрика «Кіно 12D». Давайте подивимося, які фільми можна буде переглянути в кіно просто зараз. Всім доброго ранку, і ми продовжуємо наш спортивний ранок. Сьогодні мені, як завжди, допомагає наш чудовий, чарівний тренер Віола. І сьогодні ми покажемо вам один з видів циклічного навантаження. Якщо у вас, наприклад, немає бігової доріжки або орбітрека, можна робити махи. Так як ми знаємо, що задача циклічної вправи – підняти наш пульс до робочого або тримати його на тій позначці, на якій нам потрібно. Махи справляються з цією задачею чудово. Наприклад, якщо у вас є вдома блін 5-кілограмовий, або якась маленька гантелька, або якщо навіть цього немає, можна взяти баклажку з водою 5 кілограмів, і вона 6 кілограмів, і вона чудово справиться з цією задачею. Які є проблеми при виконанні цієї вправи і на що потрібно звернути увагу? Перш за все, потрібно пам'ятати про те, що спина при виконанні цієї вправи має бути рівна, і наша задача не сідати вниз, а просто уводити таз назад. Ні в якому разі не лягаємо вперед та не сутулимося в плечки, тримаємо рівно, не завалюємо їх всередину. Зараз ми покажемо вам, як правильно робити цю вправу. Перш за все, ми маємо стати так, щоб нам було зручно. Це орієнтовно дві ширини плечей. Далі пам'ятаємо про рівну спину, ні в якому разі не горбимося, не завалюємо наші плечики вперед. Що ми робимо? Піднімаємо снаряд, який в нас є, баклажка, гантеля, блін, до рівня плечей. Піднімаємо рівно плечі і просто кидаємо вниз, вводимо таз назад з рівною спиною і далі підводимо таз вперед. Задача – зробити маховий рух. Це не підйом прямих рук, це мах. Ви маєте відчути, як ви по інерції піднімаєте його уверх. Ні в якому разі не підсідаємо занадто глибоко вниз. Віола, покажи, як не треба робити. Угу. Це не є присяд. Вставай. Це не є присяд. І це не є підйом. Якщо можеш, підніми до рівня плечі. Угу. Це не є підйом, це є мах. Раніше ми вам показували вправу зірочки, тому якщо ви, наприклад, вже робите всі 3-4 тижні, поки ми це показуємо, ви можете замінити зірочки махами. Далі, якщо відчуваєте, що у вас починаються болі в попереку, зверніть увагу на наклон. Можливо, ви нахиляєтеся занадто сильно. Далі, не потрібно робити цю вправу 800 разів. Цю вправу ви можете використовувати як самостійну вправу, наприклад, замість зарядки. Якщо вам вже набридло стрибати, можете зробити цю вправу 3 по 30, 3 по 40, 3 по 50, і цього буде достатньо для того, щоб розігрітися зранку. Попереду ще цілий день, який ви можете провести із задоволенням для себе, чого вам і обов'язково бажаю. А ось генеральний спонсор цього шоу – це торгово-розважальний центр «Порт Сіті». «Порт Сіті» – все і для кожного. З вами був я, Богдан Коваль. До зустрічі на 12-му каналі. Будьте щасливі та завжди бадьорі!